Популярний виш – серйозний факультет майбутнє української математики, але справжній фурор вони викликали не своїми знаннями, а відвертою фотосесією. Еротичні пози ляскання батогом, накладні роги і свіже м'ясо. Це не голівудські порнозірки, а студентки-першокурсниці, які змагаються за звання міс фізико-математичний факультет. І цим дівчатам у стилі садо-мазо не більше 19 років. На відео кожна з дівчинок робила, що хотіла. Посмотрите на мене, мені 19 років. Який з мене сутеньор? Я просто хотіла зробити щось для студентів. І тепер на мене свалилась огромна куча просто говна. І на дівчинок-учасниць теж. Ліза – організаторка скандального конкурсу краси. Вона сама студентка Київського політеху. Вже давно підпрацьовує моделлю, тож і підбила всіх на таку затію. Я не бачу ніякого нарушення чих-либо прав. Я не бачу тут нічого пошлого і аморального. Там красиві дівчатки в білі. Ми робили це в кайф, у нас на фотосесії взагалі була офігенна атмосфера. Тобто всі танцювали, бігали, сміялися, і це було дуже крутое времяпровождення. Дівчина розповідає, фотосесія та ролик обійшовся учасницям конкурсу в $1500. Про епатажний фільм тепер гуде весь Київський політех. Відверте садомазо чи креативний підхід до конкурсу? Думки розділилися. Відео то може бути красиве, але не для університету. Ні, не для цих цілей. Нормальне відео. На міс ФМФ вже ж вибирають, так? Ну, конкурс краси ФМФ. Кожен факультет сам вирішує. Тобто перебор, як для КПІ, як для факультетського конкурсу. По-моєму, там не все совершеннолетні. А що про відверту зйомку думає керівництво вишу? Декан фізико-математичного факультету каже, скандального відео зі студентками ще не бачив. Але виганяти за таку еротичну творчість тут нікого не збираються. Тим більше про зйомки дітей знали їхні батьки. Є такі батьки, що навіть підтримують. Отаке. Для мене це здивування, для мене це шок. Підтримати так, що навіть допомагали купувати білізну. Мабуть, це самовираження таке театральне. Ну, я не думаю, що вони настільки порочні, не може цього бути. Це добрі дівчинки, вони вчаться хорошо. Серед них є такі добрі математики. Майбутніх математиків у спідньому ми показуємо звичайним перехожим. Факультетський охоронець пильно вдивляється і не стримує захвату. А що мені думати? Кожен сходить з ума по-своєму. Гарно. Не можете відвести погляд, бачу. Да. А жінки таку відвертість студенток не оцінили. Якщо їм дають таку можливість, хай роздівається. Якщо дівчатам більше зайнятися нічим і показати більше нічого, то, видимо, кожен показує те, що він може показати. Я все бачу, так. Да. Ліда хай подивиться, ще під поглядом. Ось там воно світло є ж. Ну, дивися, глянь, що робиться, дивись. Бачиш? Розпуста іде, і все. Що ж воно буде далі? Ну, далі що буде? Нічого не буде. Да. І який з неї тоді спеціаліст вийде? Самим дівчатам на усі закиди байдуже, кажуть, це від заздрощів. Сьогодні у них відповідальніший день. Фінал конкурсу «Міс факультет». Найкрасивішу і найсексуальнішу студентку обиратимуть у нічному клубі із великою кількістю глядачів і безкоштовним алкоголем.